я Тетяна Бродська, і це мій блог спеціально для ранку у великому місті. Сьогодні я покажу вам, яка черга у нареченні Ілона Маска і як Даша Стап'єва качається в спортзалі. Ілон Маск розійшовся з мамою свого найменшого сина XHA12 з співачкою Граймс після 3 років стосунків. І тепер він холостяк. Ця новина днями просто підірвала всю мережу, особливо її жіночу половину. Адже, як то кажуть, хто не мріє стати дівчиною цього американського мільярдера? Навіть наша українська телеведуча Леся Нікітюк не втрималась і вже нафотошопила їхній з Ілоном спільність. Знімок. Ілон Маск розвівся, якщо що, я согласна, підписала Лесічка. Так, а ну-ка, дівчатки, подвинулись, тут взагалі-то очередь. А хто вже знайшов свою половинку, той напряму наставляє вже чоловіку свою попу, як у Кім. І не соромиться виставляти такі фото в позі в своєму інстаграмі. Так напередодні потішила прихильників на своїй сторінці популярна українська співачка NK. І чоловіка Потапа, я бачу, теж потішила. Ранкові вітання. Прокоментувала Каменських. Тепер я розумію, до чого було те відео днями в її тіктоці та інстаграмі з Олексієм. Не в пирогах щастя. Ти що, сама сошла? А в чому же ще? Звісно, не в пирогах, а в кексі. Ой, в кекса. Шо-шо? Супербілявка Оля Полякова стала брюнеткою? Таким цікавим відео зі зйомок одного з телешоу в своїх інстаграм-сторіс заінтригувала днями прихильників українська королева ночі. Ну що, як я вам брюнетка? Ей, дітка, я тепер брюнетка. Ну що, класно, не класно, класно. Так, Олечка. Я, звісно, звиняюсь, але тільки одна жгуча брюнетка може бути, якій так класно. Так що зніми той парік, а? Ще одна запальна брюнетка, скандальна українська модель та співачка Даша Стап'єва похвалилась днями в своєму інстаграмі мотивуючим відео зі спортзалу. Та показала, як завзято вона качає свої апетитні форми. І я вам скажу, навіть спорт у Даші виходить сексуально. От самі подивіться на ці вправи на тренажерах. ЗОЖ і рам-пам-пам. Прокоментувала Астафєва. Так, ну що, я готова. Але може вже краще з наступного понеділка. Щось так холодно. Учасниці гурту «Віагра», популярній співачці Вірі Брежнєвій, звичайно, що не холодно. Так що вона одягнула днями розкішну червону сукню і засвітила непогане таке декольте. Ой, тобто кольє. Але яке там кольє і хто там вже на нього дивився? Піднімаю настрій яскравими фарбами. Підписала свої фото Брежнєва. Ой, все, мені в червоному все рівно краще. І декольте в житті – це не головне. На цьому все. Підписуйтесь на мій інстаграм та інстаграм ранку у великому місті. І ставте лайки. Цілую, ваша братська.